Почалося дійство запаленням Вифлеємського вогню. Ми запалюємо три свічки, які символізують для нас багато. А саме перша свічка символізує усіх тих, які відійшли від нас на вічну ватру, які боролись за кращу долю України. Друга свічка, вона символізує єдність усіх пластунів в усьому світі, які в діаспорі і, на жаль, не можуть бути поруч біля нас. І третя свічка символізує усіх пластунів, які є поруч біля нас, які завжди нам допомагають. Пластунки з чотирьох роїв виконали театралізовану колядку «Прилетіли ангелятка». Вона розповідає про те, що ангелятка летять до Ісусика, щоб привітати Марію і привітати самого Ісусика Христа з народженням. І вони будуть представляти Ісусика вічно. У нас була Діва Марія з дитятком, Ісусом і Йосипом. Пластунка Світлана Олещук виконала роль Діви Марії, а трьохмісячна Вероніка – маленького Ісуса Христа. Оскільки я в пласті, то я вирішила ще також взяти участь у цьому вертепі, дійстві, хоч чуть-чуть, хоч капельку, хоч просто побути, відчути цю атмосферу. Це атмосфера, ну це пласти взагалі, така затишок домашній. Мир вам, люди, мир цій хаті, будьте щасливі та багаті. Зараз хлопці із 29-го курення показують вертеп на сучасну тематику. Пішли ж царі, з поклоном пішли, дорогими дарами. До того дитяти. Одне сухари, скарати скарби відібрати. Степан Парасюк у вертепі зіграв роль жида. У старого було те, що ми показали, що пастушки йдуть до Ісуса Христа, до зірки, а нового те, що Ірод у нас був як Путін. Пластунська родина Юзиків щороку відвідує свято Різдвяна свічечка. Батьки 20 років тому також брали участь у віншуваннях. Тепер сімейну традицію продовжує донька Анастасія. Це свято є вже для нас традиційним. Це вже є частина нашої типової різдвяної програми, оскільки вся сім'я є в пласті, а цей захід є щорічним. Тому я себе так самого маличку пам'ятаю, що ми щороку 9 січня відвідували Різдвяну свічечку. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини.